справа так званих ніжинських робінгудів – самочинних борців із наркоторгівцями. У Ніжині, що на Чернігівщині, унікальна кримінальна історія. За бандитизм судять тих хлопців, які самовільно і доволі жорстко вирішили боротися із засиллям у місті наркоторгівців. Після викриття ті засвідчили на камеру, що покриває їх міліція. Але коли народні месники надали публічності своєму самосудові, їх самих запроторили за грати. І поки ніжинських робінгудів судять, наркодилери спокійно собі й далі продають зілля. Знак оклику покаже, як за якихось 40 хвилин у Ніжині можна легко знайти і вільно купити наркотики у тих самих наркоторгівців, які у справі проходять потерпілими від нібито самосуду. Денис Бігус про те, чому наркоділкам так вільно живеться у Ніжині. Ракета. Розговор був по поводу торгівлі. Тебе говорили, що не, що не торгують ракета. Тебе просили чи ні? Ну просили тебе или нет? Причем здесь ты ответь просто на вопрос. Да. За что нас задержим? Он брал там маку человека. Брал маку человека и что с ним делал? Пацаны звонили, продавал. Ну что ты оказался в этой ситуации? За амфетамин. Сколько ты времени им торгуешь? 4 місяці. На відео з мобільних телефонів – зізнання наркоторговців міста Ніжина. Їх зняли ще 2009 року. Тоді шестеро місцевих жителів на чолі з Владиславом Поповичем спробували навести лад у місті. Я думаю, всі, хто підтримує по даному питанню, щоб підписати колективне звернення, давайте це зробимо. Хлопці домовлялись з торговцями про закупівлю, а потім під відеозапис отримували від них зізнання. Також з'ясовували постачальників та партнерів по бізнесу і рушали цим ланцюгом далі. Не без пресингу, але їм вдалося виявити і як до міста потрапляють опіумні наркотики, і хто розповсюджує амфетамін в школах, і хто з міліції кришує наркоторгівлю. Стаття 27, частина 3, стаття 28, частина 3, стаття 357, частина 3, стаття 27, частина 3, стаття 15, частина 2, стаття 289, частина 3 Кримінального кодексу України. Це суд. Але не над фігурантами відео, а над його авторами. На початку 2010 року, через місяць після імпровізованої прес-конференції, міліція затримала борців із зіллям. Так, на лаву підсудних потрапили сам Попович, його брат і решта, як їх називають, ніжинських робінгудів. Адже за версією чернігівського УБОЗу, ініціативна група Поповича – це насправді бандитське угруповання. А на відео – нещасні, побиті і дуже порядні люди. Приватні підприємці, з яких вибили зізнання і вимагали гроші. Та група відрізняється своєю жорстокістю, своїм цинізмом в совершенні преступлення. Чоловік поки, до тих пор, поки не давав нужные показания этим бандитам, я не побоюсь этого слова. После того, только их отпускали. Справу групи Поповича розглядають вже понад півтора року. Адвокат Катерина Нікітіна каже, що так звані потерпілі після перших кількох візитів до суду нині відверто ігнорують засідання. Дуже зайняті. Були свідки, які підтверджували, що вони досі займаються наркоторгівлею. Один з потерпілих уже неодноразово проходив по кримінальних справах. Він перебував в автомобілях, яких перевозили наркотики, але кожного разу його по справі він проходив свідком. Якщо вірити ніжинській міліції, згадані порядні підприємці не могли продавати смертельну отруту. Після затримання Поповича керівник місцевого УБОЗу повідомив, що жодних груп з продажу наркотиків у місті, ба у цілому районі, не зафіксовано. Управління по боротьбі з наркотиками ОБНОН, яке, напевно, добре знає, чим займаються бізнесмени з відеороликів, скромно промовчало. У мене от Валера, начальник ОБНОНа, іноді заїжджав, він заїжджав рідкому, там раз в місяць, заїде, от, допустим, отак заїжджає до мене, а у мене є щось. Він мене трогав, то на ту штуку гривень візьме і уїде. Знак оклику рушає до Ніжина, міста вільного від наркотиків. Вже за дві години знаходимо посередника – дівчину, яка легко і спокійно придбає зілля свого постачальника. З усього широкого місцевого асортименту зупиняємось на маковому відварі, так званій ширці. Її у Ніжині продають просто на зупинці неподалік центру. Контрольний телефонний дзвінок, і Олена рушає по свою дозу. За один куб наркотику у Ніжині правлять від 80 до 100 гривень. Продавець не тримає зілля при собі. Отримавши передоплату, він відбігає до сусіднього двору. Повертається вже з товаром. На ту остановку, йдеш? На ту? На ту сторону? Хорошо. Спасибо.
Покупку розгортаємо у технічному приміщенні неподалік, щоб не привертати зайвої цікавості з боку перехожих та міліції. Хоча Олена запевняє нас, що в Ніжині і ті, і інші до цього видовища давно звикли. Це тільки що було куплено. Отвар із опіуму, ширка. Два куба? 2,5. Як зовут продавця? Саша і Костя. Они вдвоем работают там, да? Сегодня был кто? Сегодня был Костя. Прозвище? Костыль. Он работает с Сашей Ракетой. Знайомі прізвиська. Ось той самий Ракета. На початку справи Робін Гудів жаліється на тиск і сам зізнається в тому, що перестав продавати зілля після візиту Поповича і його команди. Хотіли, щоб я їм платив день за те, що я торгую. Я должен був платити їм гроші. Я перестав колоться, перестав, ну, в общем, спригнув після цього. Ну, мабуть, не дострибнув. Адже в асортименті Костянтина та Олександра, окрім відвару маку, вистачає і психотропних препаратів. Їх роблять зі звичайних аптекарських пігулок. От тільки ціни зросли. Адже за день до нашого приїзду до партнерів завітали правоохоронці і вилучили частину товару. Доводиться відбивати втрачене на покупцях. Недавно, кілька днів назад, прийняли Ракети Саші вдома. Був обіск. Нашли там, по-моєму, вторики і мак. Але вони продовжують. Міліція все це знає. Основні кадри обману не помінялися. Валера, Саша. Кожен наркоман їх знає і спілкуються на ти. У мене от Валера, начальник обману, іноді заїжджав. Він мене не трогав, то на ту штуку гривень візьме і уїде. Альону, дружину Влада Поповича, парадоксальна реакція правоохоронців не дивує. Каже, що коли Робін Гуди починали свою боротьбу, міліція і прокуратура також заплющували очі на ніжинський наркобізнес. Він обращався, як би хоча б одразу написати заявлення. Но у нього навіть заявлення ніхто не приймав. Поймали одного просто наркомана, який був готов дати показання. Привезли в горвідділ. Звісно ж, вони самі в кабінет не заходили. Що там вже, який був розмов, але через 2 години цей ж наркоман сам вийшов. Альона пригадує, що обнон посилався на складність викриття торгівців. Мовляв, потрібна ціла спецоперація. Знак оклику вистачило трохи більше 2 годин. Це при тому, що ми приїжджі. Місцева ж міліція могла б накривати наркоточки, ну, просто у обідню перерву. Ну, от здесь на районі скільки тут? Здесь, ну, пару точок точно є. А народу живе? 15, 5-этажок. Якщо тоді було, то все жорстче. Більше прятались, більше боялись, то зараз наоборот. Почали вилазити наружу. Доки у Деснянському районному суді Чернігова вже майже 2 роки судять так званих ніжинських робінгудів, у самому Ніжині, у нібито постраждалих від їхньої діяльності, можна легко придбати кілька кубів смертоносної отрути. Тим же, хто зазіхнув на спокійне життя підприємців Ніжина, нині світить до 15 років за ґратами. За бандитизм. За словами їхнього адвоката, Попович з товаришами дійсно готові відповідати. Але лише за те, в чому насправді винні. Ці діяння, які вони зробили, вони також мають ознаки злочинів, так? Але це злочини більш легкі, наприклад, там самоуправство, скажімо, є також ряд злочинів, незаконне позбавлення волі. Тобто, але вони є більш м'якими, ніж ті, що їм інкримінуються. Однак вони не готові відповідати за те, що вони з когось отримували якісь кошти або взагалі переслідували корисливі мотиви. У місті, де наркоточок більше, ніж хлібних кіосків, а ширку продають просто неба, питати про корисливі мотиви дійсно потрібно не в тих, хто скликає прес-конференції і кричить про проблему.